В 15 років Олена Півненко почала писати свою першу книгу у стилі фентезі «Єлень. Пряжа долі». Говорить, з того моменту мріяла побачити її у паперовому варіанті. За 2 роки звернулася до видавчині Ірини Гуди. У відповідь, каже, побачила скепсис, але рукопис видавчиня все ж взяла. І от 30 грудня 2018 року мені зателефонувала Ірина Гудим і сказала, в тебе є 30 хвилин на збори і ти маєш бути у видавництві. Я приходжу і мені кажуть, ми готуємо твою першу книгу до друку. Це дуже вартісне задоволення, особливо коли це саме видавництво і ти сам вкладаєш туди свої гроші. Загалом таких перепон немає, щоб твоя мрія стала реальністю. Все можливо, все в наших руках. 400 – саме скільки місцевих авторів друкували свої роботи у видавництві Ірини Гуди. Це книги у жанрі фентезі, пригоди, казки, лірика та найбільше краєзнавчої літератури. Ми закінчували в 22-му році книгу Валерія Кубы «Борщ з бичками». Це огромна робота була. Сюди вошли пригороди Николаєва, которые относятся к Богоявленскому району, там, в Привместе, это Глицыново, Лоцкино, Лупарево. Это вот все вот эти места, которые сейчас в тяжелом таком положении, потому что они подверглись огромным разрушениям, люди пострадали. А история, вот, она останется. У березні 2022 року через обстріли з боку військ Російської Федерації видавництво Ірини Гудим призупинило роботу. У листопаді роботу відновили. Обладнання з видавництва евакуювали, а книги залишились. Книги можна повторити. Я боялась за бумагу. Це така велика цінність, коли я іноді шучу, що ваші гроші дешевше моєї бумаги. Тепер роботу видавництва відновлено. Та за час повномасштабної війни з друку вийшло кілька книжок. У 23-му році ми закінчили роботу, яку почали до війни. Це от сказки «Гадка Киченя» і «Дюймовочка». Потім ми зробили дуже серйозну, велику роботу з Аліною Титовою. Ця книжка, вона послужила таким психологічним тренінгом для людей. Їм потрібно виговоритися. Дуже важливо, щоб з'явилось дуже багато літератури для дітей. У нас дуже мало літератури для підлітків. У нас дуже мало літератури, яка дає можливість розвитку суспільства. У нас дуже мало літератури, яка допомагає вивчати культуру України. У видавництві друкують книги російською мовою. Наприклад, видання «Силуети старого міста» про історію Миколаєва. Над ним двоє авторів працювали протягом 10 років. Один з них – історик-краєзнавець Ігор Гаврилов. Свій труд не побачив. Чоловік помер у травні 2021 року. Це дуже серйозні средства для того, щоб заплатити очень достойному переводчику, который сможет это сделать. Допустим, для того, чтобы перевести эту книгу, это должен быть не просто переводчик, он должен быть еще историком. Дешевой книги больше не будет, к сожалению. Книга становится очень дорогим элитным продуктом. Книга будет у того, кто ее ценит. Сейчас пришло время создать очень серьезную, большую работу по истории Николаева. Она будет современная, с QR-кодами. И она актуальна сейчас. Мы ее должны и обязаны сделать сейчас. Это то, что я могу оставить после себя. Вот такое серьезное. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв.